Та до початку наступного саміту НАТО у Вашингтоні Україні не варто зупинятися на шляху реформ. Генсек НАТО Єнс Столтенберг неодноразово наголошував, що Україна має продовжувати свій демократичний шлях. Ще один виклик – інтеграція військово-промислового комплексу. Зокрема, виробництва і модернізації, і мова і про протиповітряну оборону, і про літаки, зокрема, F-16. Реформ, у тому числі і правових, і економічних, вимагають і в Міжнародному валютному фонді. На початку місяця МВФ оприлюднило новий прогноз щодо економічної ситуації. Прогноз ВВП на 2023 рік, як і раніше, збережений в діапазоні від -3% до +1%. А відновлення економіки розпочнеться лише в 2024-2025 роках. Детальніше і про реформи, і про роботу Бюро економічної безпеки в контексті цих реформ ми говоритимемо далі із Тарасом Котовим, це голова Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки. Пане Тарасе, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, перезапуск Бюро економічної безпеки – це одна з вимог МВФ для продовження програми кредитування. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, в чому саме основні претензії до бюро? І чи є вже якийсь конкретний план реорганізації цього відомства? Що він передбачає? Ну, варто почати з того, що таке загалом Бюро економічної безпеки. Бюро економічної безпеки – це той самий орган нового зразка, який нам обіцяли, який мав забрати економічну підслідність в інших органів, відповідно МВС, СБУ і так далі, і спростити ці саме процедури. Крім того, також він мав виконувати суто аналітичну функцію, тобто відмовитись від старого зразка роботи на кшталт постійних обшуків, витребування документів і робити свої висновки про проблеми з певними там платниками податків або з певними злочинами суто на базі аналітичної роботи. І відповідно з усім зараз є проблема. А оскільки поки що єдиний тип, який був обраний на конкурсі керівник БЕБ Вадим Мельник, він не справився з покладеними на нього задачами. І ми, як Рада громадського контролю, весь час звертались про те, що має бути змінена процедура конкурсного відбору, мають змінитись підходи, має змінитись філософія органу, тому що він був вихідцем з старої податкової фактично міліції, і він не зовсім світоглядно розумів, що треба робити. Відповідно, ця проблема стала настільки великою, що перезапуск, переатестація і зміна підходів в роботі стали окремим маяком МВФ, які ми зобов'язані виконати. Там є ряд зрозумілих простих вимог, а саме підсилення і зміна в частині прозорості конкурсного відбору. Тобто ми, як громадяни і західні партнери, маємо розуміти, чому якісь люди за результатами конкурсу дійсно займають посади в бюро, а не так, як це було раніше. Крім того, МВФ вимагає переатестацію, тобто нам треба розібратися разом з ними, як Раді громадського контролю, хто саме там зараз працює, наскільки він є ефективним, і наскільки він відповідає займаній посаді, тому що є прям ряд нюансів, коли люди навіть без фахової освіти призначалися в бюро, вже не кажучи про там досвід роботи і якісне проходження співбесід. Тому зараз вже є перший проект закону, наскільки я пам'ятаю, 9060 про перезавантаження бюро. Він в більшості відповідає вимогам МВФ, і зараз м'яч на стороні парламенту, наскільки швидко вони будуть з цим працювати, наскільки швидко вони це проголосують. Угу. А чи є в цьому проєкті закону щось про те, от як саме має змінитися процедура відбору керівників, працівників, хто як визначатиме, які кандидати гідні працювати в БЕБ, які негідні, і власне, хто визначатиме тих, хто це визначатиме, якщо можна так сказати? Ну, причиною конфлікту нашої, як РГК, це те, що ми зверталися до парламенту, те, з чого почалась діяльність тимчасової слідчої комісії саме по Бюро економічної безпеки, це якраз була непрозорість конкурсу і незрозумілі їх умови. Відповідно, ідея полягає в тому, що має бути змінено кількісний склад конкурсної комісії, тому що початково він був 7-3, тобто 7 людей від фактично директора бюро і троє від громадськості. І зараз основна ідея буде про те, щоб змістити це відношення голосів, хоча б на 4-3,
і залучати міжнародних експертів, як там або з дурачим голосом, або з повним правом голосу. Крім того, ідея полягає в тому, щоб змінити порядок, тому що там були такі дивні штуки раніше. Наприклад, що спочатку проходила співбесіда, а потім після співбесіди людина йшла на поліграф. Але поліграф є предметом бесіди саме під час співбесіди, фактично. Да? Тобто там були такі певні механізми, зроблені для того, щоб просто проскакувати незручні моменти. Відповідно, це все має змінитися. Ми сподіваємося, що буде повна відеофіксація процесу відбору, що будь-яка людина може включити просто ефір, подивитись, як відбувається відбор до бюро. І це буде тим легітимним і розумним шляхом, який зробить процес прозорим та підзвітним громаді. А обиратиме оця конкурсна комісія лише найвище якесь керівництво чи і людей нижче рангом? Ні, конкурсна комісія, вона якраз працює фактично по повному складу, окрім вищого керівництва. Вище керівництво призначається за конкурсом, який проводить Кабмін. І відповідно за рішенням потім, наскільки я пам'ятаю, Кабміну. Тому вище керівництво якби окремо, а весь кадровий склад бюро окремо. Це різні дві історії. Та, відповідно, очікується і запуск конкурсу на посаду голови, тому що після звільнення Мельника зараз людина, яка була його першим замом, є його тимчасово виконуючим обов'язки голови. А хто буде головою, треба буде знову вирішувати на конкурсі. Угу. А переатестація тих працівників, які вже працюють, це хто буде нею займатися? Там є поки що багато точок зору, тобто я сподіваюся, що ми будемо долучені до цього процесу, оскільки ми суто за нормою закону є членами кадрової комісії, членами дисциплінарної комісії, і відповідно ми були першими, хто почав звертати увагу на проблеми в бюро. Тому там поки що немає чіткого якогось розуміння, але основна задача переатестації саме в тому, що за попередніми конкурсами, які були непрозорі, з дивними умовами і з дивним паритетом голосів, відповідно, треба просіяти це все. І тут важливо, що МВФ, зважаючи на проблеми з звільненням з таких, з таких правоохоронних органів, пропонує, щоб робота в бюро була по контракту. Тобто, щоб його було досить просто розірвати, і там були якісь розумні обмеження щодо соціальних виплат. Тому що станом на зараз, для того, щоб там звільнити людей, які там, наприклад, були переведені з податкової служби там з 20 роками безперервного стажу, це абсолютно космічні гроші. І відповідно виходить так, що людина не зрозуміла, як потрапила на посаду. А для того, щоб ми її могли звільнити за невідповідність посади, ми як держава ще маємо досить істотно заплатити. От ви згадали, що у нас економічною безпекою займалися і податківці, і МВС, і СБУ, тепер от БЕБ. Але за результатом роботи ми бачимо, що кількість органів, так би мовити, не гарантує якість. Тож, можливо, справа взагалі не в органах, а в підходах. На вашу думку, чого бракує, щоб ми реально відчули ефект від цієї боротьби з економічними злочинами на собі? Насправді варто зазначити, що ми ефект відчуваємо вже. Тобто за перші 6 місяців роботи БЕБ суто прямо приніс в бюджет 1,6 мільярди гривень, при тому, що він бюджету зараз на рік обходиться десь в 550. Опосередковано там якісь абсолютно інші цифри. Це саме ті злочини, які були або попереджені, або там порушення якісь були попереджені. Якщо брати по галузям, то в нас результати досить зрозумілі. Але, наприклад, до початку роботи БЕБ з несплатою податків ігорним бізнесом, весь ігорний бізнес минулого року сплатив 450 мільйонів всім секторам, при тому, що оціночний розмір ринку десь 160 мільярдів. І, відповідно, поки була 2% ця пільга податкова, яка в тому числі стосувалась сектора азартних ігор, то якщо 160 мільярдів просто помножити на 2%, то в будь-якому випадку 3-2 мільярди податкових зборів мало якось набігти. А набігло 450 мільйонів. Відповідно, вже станом на зараз, здається, там більше 2 мільйонів заплатив ігорний ринок. Причому, 2 мільярдів він заплатив за перший квартал 2023 року, тобто ще немає підсумку по другому кварталу, але 2 мільярди і 450 мільйонів, 2 мільярди за квартал і 450 мільйонів за рік, це зовсім різні історії. Тому цей ефект ми відчуваємо вже зараз. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Це був Тарас Котов, голова Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки. Дякую.